Здравствуйте, дорогие зрители! Зараз я вам розкажу, що ж таки відбулося в цій серії нового сезону в першій серії передачі «Супермама». А в цій передачі у нас була героїня Лєра. Вона ж муштрує дочку з армійськими законами, і це дійсно так і є. Дочка за хвилину повинна одягтись. Ви розумієте, як в армії за хвилину? Ще вона дуже принизливо поставилась до своєї дочки тим, що змусила її за хвилину застеляти постіль при гостях. В такому зневажливому тоні Ліра звертається до своєї дочки не не ім'я. Бігом! Бистро, давай! Гербачок теж це відмітив, і я це побачила, і взагалі це видно неозброєним оком. Неприємно, коли до будь-якої людини так ставляться. Ліра готує, Ліра взяла на себе таку батьківську роль контролювати маму, тому що мама така темпераментна, холерично сангвінічна, більш, напевно, холерична, а Ліра така флегматична дівчинка. І іноді, маму, зупиняє. Це типова проблема, коли діти беруть на себе батьківську роль. Зазвичай це буває, якщо батьки дуже молоді, або якщо батьки пережили якусь травму і дитині доводиться брати на себе цю роль. В Лєри така життєва історія, в неї чоловік, нейрохірург, їздить на мотоциклі. Симпатичний мужчина. Він, коли зайшов, дівчата майже ахнули, хоч довго віднікувалися. Але суть не в тому, Лєра йому зрадила. Ну, я так розумію. Ліра пішла від нього до свого друга. Вона любить того друга, любила, але він помер від ковіда. Він помер від коронавірусу. Здоровий, гарний мужик помер. І не треба мені казати, що коронавірус не смертельний. Краще запобігайтеся, носіть маски. І подивіться відео, як маски носить. Теж у мене є на каналі. І якщо, якщо Лера здавалася такою армійською залізною леді, то розповідаючи цю історію, вона була ніжною і тендітною. Чоловік і, і, але ж історія не закінчилась. Після смерті коханця, можна так умовно назвати, перший чоловік, і цей же ж хірург, прийняв її назад з дитиною, і сподівається, що вони будуть сім'єю далі.